У найближчі п'ять років у місті значно знизиться чисельність безпритульних тварин. На проведення заходів зі стерилізації чотирилапих безхатченків у 2016-му планують отримати більше п'яти мільйонів гривень бюджетних коштів. Тварин відловлюватимуть на базі одного з ветцентрів, стерилізуватимуть, робитимуть щеплення та відпускатимуть. Для цього планують придбати спеціальний транспорт і обладнання. Витрати зможуть контролювати городяни. Усю інформацію планують регулярно оприлюднувати на сайті. Помимо того, что деньги будут выделяться на заработную плату, приобретение там, спецсредств, спецтранспорта, у нас часть этой программы предусмотрена, что жители могут самостоятельно э, в разные клиники, то есть, которые в результате конкурса мы определим, люди могут самостоятельно приходить и самостоятельно стерилизовать своих животных абсолютно, то есть бесплатно. Это в эту программу у нас включено. То есть вся, весь, вся финансовая отчетность будет на сайте нашего департамента, любой человек может посмотреть, тем более разбивка у нас будет помесячно.